Концепція розвитку освіти на 2015-2025 роки пропонує значні зміни на всіх освітянських рівнях – від дитячого садочку до університету чи академії. На дошкільному рівні проєкт концепції чітко визначає кількість вихователів залежно від віку вихованців. Якщо це дітки, які виховуються в навчальному закладі від року до трьох, то на одного дорослого можна, ну, скажімо, по статистиці передбачається від однієї до п'яти дітей такого віку. Ну, вони потребують особливого догляду. Мабуть, ми повертаємося до тієї системи, то діти ясельного віку, коли дитинка тільки народжувалась, і після року до трьох можна було її віддавати в дошкільний навчальний заклад. Від трьох до п'яти років, якщо діти навчаються в такому віці в навчальному закладі, то на одного дорослого передбачається вихователя від 15 до 20 дітей, але не більше, ніж 25 дітей в одній групі. Крім того, підвищуються вимоги до освітньо-кваліфікаційного рівня вихователів. За концепцією, ані бакалаври, ані спеціалісти виховувати дітей у садочках не зможуть. Вихователь обов'язково матиме диплом магістра. Термін навчання у школі до здобуття повної середньої освіти автори реформи пропонують збільшити до 12 років. І цю пропозицію на сьогодні підтримує профільне міністерство. Більшість європейських країн мають 12-річну систему освіти. Це особливо актуально в умовах, коли кількість інформації, яку треба засвоювати, вона зростає. Так, треба більше часу на її засвоєння, нові компетенції отримувати, навички і так далі. Середня освіта розподілена на три ступені. За аналогією із теперішньою системою, перший ступінь – це 1-4 клас, 2-5-8 класи, 3-й – старшокласники. При переході з одного ступеня на інший проєкт концепції передбачає проведення зовнішнього незалежного оцінювання знань. Особливо доречним фахівці вважають його проведення на етапі переходу з основної до старшої школи. Дитина закінчує основну школу. Це фактично 9 клас. І стоїть питання, чи вона буде за результатами ЗНО продовжувати навчання в професійній школі, в професійному ліцеї, здобувати робітничу професію і після отримання такої освіти піде працювати на виробництво, чи буде продовжувати своє навчання в академічному ліцеї, в колегіумі, в гімназії, для того, щоб далі продовжити освіту у вищому навчальному закладі. Реформування пропонує принципово новий підхід і до атестації вчителів, що дозволить значно підвищити їх кваліфікацію, вважають освітяни. В концепції пропонується розглянути перехід до іншої незалежної системи атестації вчительських кадрів. Тому що, ну, я думаю, що про якість вчительських кадрів тут всі прекрасно розуміють, попри те, що у нас є деякі дуже хороші висококласні фахівці в школі, водночас є люди, яким в школі зовсім не місце. І необхідно створити систему, яка могла би добре відсіювати одних від других. А вже за кілька років професію вчителя в Україні планують зробити престижною і високооплачуваною. Передбачено, що до 2020 року, значить, заробітна плата вчителя буде складати не менше 16 тисяч доларів. Ну, сьогодні це трошки дивно чути. Ну, а показник там такий, що заробітна плата вчителя школи не повинна бути менше, ніж річний ВВП на душу населення. Ну, для порівняння, на сьогоднішній день, в 2014 році, цей показник складає 8,508, скажімо, тисячних долара. Тому є над чим подумати про стосовно фінансування галузі освіти. Спеціалісти роз'яснюють, запровадження основних аспектів концепції розвитку освіти на наступне десятиліття обов'язково потягне за собою і значні зміни у професійно-технічній освіті. Передбачається два ступені професійної освіти. Це професійні училища або школи. Це те, що зараз ПТУ фактично, так? І друге – це вищого рівня професійні заклади, технікуми, коледжі, які готуватимуть в тому числі молодших спеціалістів, але це буде ступенем професійної освіти, а не вищої освіти, як це є на сьогодні. Щодо вищої школи, то тут знавці прогнозують значне скорочення навчальних закладів. Причому воно відбудеться, так би мовити, природним шляхом. В зв'язку з новим законом про вищу освіту, в зв'язку з підвищенням вимог до того, що має робити, виконувати вищий навчальний заклад,
у зв'язку з тим, що в новому законі передбачена інша модель розподілу місць державного замовлення, я думаю, що ми побачимо ситуацію, коли дрібні виші, коли малопрестижні виші, вони просто не отримають абітурієнтів. Загалом запропоноване реформування у разі схвалення його громадськістю відбуватиметься за принципом «гроші йдуть за дитиною». Це означає, що фінансування одержуватимуть саме ті навчальні заклади, де забезпечують найвищу якість освітніх послуг. А вчителі, як надавачі таких послуг, ймовірно, здобуватимуть ліцензії на викладацьку діяльність. Анна Михайловська, Олександр Галян для інформаційного випуску.